виступати, тому що дуже приємно ще раз приїхати в це чудове місто, тому що ми вже тут не вперше, майже вже в себе вдома. Тому ми сьогодні будемо для вас грати старі хіти і також деякі нові пісні з нашого наступного нового третього альбому, який називається «Назавжди». Ви готові з нами співати і танцювати? Я втрачаю себе.